8 година. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просяник. Вітаю. У зоні АТО чи не вперше за тривалий час тиша. За добу не зафіксовано жодного ворожого обстрілу. Українські військові виконують мінські домовленості, підтримують перемир'я вздовж усієї лінії розмежування сторін. Про режим припинення вогню домовилися перед Новим роком, але бойовики щодня його порушували. Петро Порошенко зустрівся з Куртом Волкером, спецпредставником США у справах України. Обговорили ситуацію на Донбасі, зокрема, відсутність прогресу у виконанні Росією мінських домовленостей. Волкер також зустрівся з главою Генштабу ЗСУ Віктором Муженком. Розмовляли про безпеку та співпрацю в оборонній галузі. А вже цієї п'ятниці в Дубаї американський дипломат говоритиме з радником російського президента Владиславом Сурковим. ПАРЄ ухвалили резолюцію про гуманітарні наслідки російської агресії проти України. В документі території Донецької та Луганської областей назвали окупованими, Росію – агресором, і закликали Москву дотримуватися усіх раніше підтриманих резолюцій щодо Донбасу і Криму, а бойовиків – звільнити заручників. Узяли до уваги декілька поправок від української делегації, зокрема, рекомендували переглянути закон про деокупацію так, аби він базувався на мінських домовленостях. Зазначили, через війну гуманітарної допомоги потребують понад 4 мільйони людей, тож українська влада має створити механізми для їхньої підтримки, а європейські держави докласти зусиль для припинення конфлікту. Центр виборчком оновлять. Президент подав до Верховної Ради кандидатури нових членів ЦВК. Їхніх імен поки що не називають. За словами Петра Порошенка, це питання обговорювали давно. Коаліція активно працювала над вирішенням нагальної проблеми, але процес надто затягнувся. Порошенко також зазначив, що оновлення Центру виборчкому дуже важливе для майбутніх виборів. Для мене було дуже важливо, щоб ми мали повністю оновлений склад Центральної виборчої комісії. Важливо, що я мав можливість поспілкуватися і з неурядовими організаціями, громадськими організаціями, які також підтримують якнайскорше оновлення складу Центральної виборчої комісії. І впевнений в тому, що ми спільно несемо відповідальність за якісне проведення і президентських, і парламентських виборів. Вакцини проти кору не вистачає. Це визнали у Міністерстві охорони здоров'я і розпочали службове розслідування. Результати перевірки обіцяють оприлюднити пізніше. Нагадаю, від початку року на кір в Україні захворіли більше 2000 людей, 2/3 з них – діти. За 3 тижні 2018 року зареєстровано 3 летальні випадки, 2 серед дітей і 1 дорослих, всі в Одеській області. Якщо говорити про поширеність кору в областях, то найвищий рівень захворюваності, як і тиждень тому, спостерігається в Івано-Франківській області – 463 випадки захворювання, Чернівецькій – 333, Закарпатській – 331 і Одеській області – 265. 50 тисяч гривень за інвалідність. У Львові двоє посадовців пропонували місцевому жителю купити довідку. Третю групу призначено чоловікові за законом. Працівники медико-соціальної експертної комісії запропонували йому придбати. Однак грошима скористатися не встигли. Їх на гарячому затримали співробітники СБУ. Здирникам обирають запобіжний захід і готуються оголосити про підозру. Посадовцям загрожує до 12 років за ґратами. Масова загибель риби у Києві. В одне зі столичних озер будівельники зливають воду з домішками пального. Відео і приголомшливі фото на своїй сторінці у мережі Фейсбуку оприлюднив керівник рибоохоронного патруля Київщини Володимир Мухін. За його словами, лабораторні дослідження засвідчили низький рівень кисню в воді. Температура озера у місці викидів плюс 11 градусів, а вода має сірий колір і їдкий запах. Про ситуацію повідомили екологічну інспекцію, Нацполіцію та КМДА. Стрілянина в американській школі. Двоє підлітків загинули, 14 поранені. Трагедія сталася в середній школі округу Маршал, штат Кентукі. Уранці до навчального закладу зайшов 15-річний хлопець із пістолетом і почав стріляти по учнях. Його на місці затримала поліція. Мотиви нападника невідомі. Йому планують висунути обвинувачення у навмисному вбивстві. Обом загиблим хлопцю і дівчині було по 15 років.
Четверо загиблих внаслідок аварії в Німеччині. Там невеликий літак зіткнувся у повітрі з гелікоптером. Інцидент стався неподалік містечка Філіпсбург. Рятувальний вертоліт саме здійснював випробувальний політ. Причину зіткнення досі встановлюють. Ані у літака, ані у гвинтокрила самописців не було. Такі аварії в Німеччині трапляються нечасто. Востаннє, в 2002 році, через зіткнення вантажного та пасажирського літаків, загинули десятки людей. І ще одна аварія в Німеччині. У Баварії на автобані зіткнулося одразу 17 автомобілів. 18 людей зазнали травм, троє важких. У поліції повідомили, ймовірна причина ДТП – недотримання безпечної дистанції між машинами і перевищення швидкості. Через ДТП трасу довелося тимчасово перекрити. Як наслідок, утворилася 7-кілометрова тиснява. Збитки від аварії оцінили у 150 тисяч євро. Евакуація на Алясці. Тисячі жителів острова Кадьяк залишили свої домівки через загрозу цунамі. Серед ночі місцева влада задіяла систему екстреного сповіщення. Люди поспіхом збирали речі і виїжджали з прибережних районів. Попередження оголосили через землетрус, що стався неподалік берегів Аляски. Поштовхи магнітудою 7,9 значної шкоди не завдали. Епіцентр був зафіксований в океані. До евакуації почали готуватися і на західному узбережжі США. За кілька годин попередження про цунамі скасували. У Києві відроджують старі навчальні гуртки на новітніх технологіях. Замість сидіти у гаджетах, восьмирічні діти вчаться паяти схеми, ліпити глечики і збирати роботів. 6 безкоштовних секцій запрацювали лише восени, а малеча вже готується до першої виставки. Катерина Сривкова продовжить. Це учні гуртка радіоелектроніки. І серед них багато дівчат. У свої 8 років вони вже вміють самостійно паяти схеми. Беру паяльник, спочатку сюди вгопую, а потім у каліфон. Вже вспіла 3 прибори, а зараз 4 роблю. А над чим зараз працюєш? На світлофорі. Пані Наталія каже, така любов до техніки у дівчат стала справжнім сюрпризом. Це якийсь парадокс, якого ми не очікували також. Тому що гуртки мають направленість суто технічну. І ми сподівалися, що прийде найбільше хлопчиків. Але, виявляється, дівчата сьогодні також розвинуті і в техніці, і в новітніх технологіях. І зацікавлені, і приходять, і задоволені працюють. Таких гуртків 6. Серед них і гончарство, і креативна творчість, і навіть робототехніка. Наразі у майстерні навчаються 280 дітей з усього району. Один із найпопулярніших – гурток «Домашній майстер», де вчать працювати із деревом. Техніка безпеки тут понад усе. Перед уроком я ребятам проговариваю, что то есть у нас есть выжигатели, у нас есть станочки. Там, где у нас подключено 220, они туда не лезут. Они это уже знают, как дважды два. Гуртківці наразі готуються до першої виставки власних робіт. Відкриють її за тиждень. Яна хоче створити щось не просто красиве, а й корисне. Я роблю годинник у вигляді сніжинки на виставку «Зимова фантазія». А Настя мріє, що її захоплення згодом переросте у професію. Каже, із технологією вже добре знайома. І вона, да, розмять спочатку, а потім бросить на гончарний круг, щоб він не двигався. І відцентрувати. Потім вже виліплювати клечик. Керівники впевнені, практичні навички дітям ще стануть у пригоді. А такі заняття є навіть чимось більшим, аніж просте навчання. З великим удовольствием я кожен день наблюдаю, як діти з радістю і щастям бігуть на наші заняття. А і також з якими емоціями вони виходять після заняття. В школі діти роблять те, що треба. А у нас кожен дитина вибирає собі заняття по душі. На виставці учні зупинятися не збираються. Вже планують великий колективний проект на кінець навчального року. Катерина Сривкова, Олег Невідомський, новини телеканал Інтер. Астронавти Міжнародної космічної станції прогулялися у відкритому космосі. Залишили борт станції, щоб замінити деталі у механічному маніпуляторі. Це велика роботизована рука, закріплена на поверхні МКС. Вона допомагає переміщувати вантажі і обслуговувати інші інструменти на зовнішньому боці дослідницького комплексу. Завершити технічне обслуговування маніпулятора і вдруге вийти у відкритий космос астронавтам доведеться ще 29 січня. Ну і на цю годину все. Більше новин о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.